відзначили найкращих. У Миколаєві відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, науково-дослідницьких робіт, а також кращих учасників міжнародних інтелектуальних конкурсів. Кого відзначили цьогоріч, розкаже Катерина Рупташ. Попри складний час для нашої країни, викликаний воєнною агресією з боку РФ, діти Миколаєва продовжували навчатися та брати участь у різноманітних конкурсах та змаганнях. Сьогодні в одному з миколаївських ліцеїв відбулось нагородження переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України, а також переможців міжнародних інтелектуальних конкурсів. Цього року в інтелектуальних змаганнях взяло участь більше тисячі учнів. Це високий показник для цього такого нелегкого часу. І поряд з тим перемогу у третьому та четвертому етапах всеукраїнських учнівських олімпіад вибрали 149 учнів. Якщо говорити за перемогу в другому обласному та третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів МАНТО, таких переможців ми маємо 50. І переможців міжнародних літературно мовних конкурсів 6 учнів. Не залишились без уваги і педагогічні колективи закладів освіти. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич нагородив подячними листами їх керівників за вагомий внесок у формування інтелектуальної еліти України. Хотів би вам всім подякувати вашим батькам і найголовніше вашим вчителям. Бо вони роблять те, чого немає часу ваших батьків. Вони вас навчають і ведуть вас до цього великого непізнаного світу знань. Дякую вам, шановні вчителі, за вашу роботу. Неможливо стримувати сльози радості, коли бачиш, як твої учні досягають таких успіхів, кажуть педагоги та керівники навчальних закладів. Серед переможців цьогоріч Валерія Майєр. Дівчина посіла перше місце у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з обслуговуючої праці. Я не перший раз могла досягти своєї мети, отримала перше місце. І в першу чергу це заслуга моєї наставниці, моєї вчительки Довгань Ірини Олексіївни, яка ще з 8 класу мене навчала всьому. Я вам дякую дуже, я знаю, що ви мене зараз чуєте. Я вас дуже люблю. Таку талановиту молодь Миколаєва необхідно підтримувати усіма силами, додає Ганна Личко, адже саме вони будуватимуть майбутнє нашої держави. Стипендію Миколаївського міського голови запроваджено в 2008 році з метою заохочення саме обдарованої молоді. І за ці 16 років, коли вручається ця стипендія, таку нагороду вже отримали понад 500 юних миколаївців. Тож така традиція, сподіваємося, і в подальшому буде продовжуватися, а наші діти, найкращі діти, і в них все буде добре. Навчання під час війни саме по собі вже є справжнім викликом, як для учнів, так і вчителів, каже начальниця управління освіти Миколаєва. Тож влада та педагоги навчальних закладів і надалі робитимуть усе, аби розвивати потенціал дітей. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».